Упродовж минулої доби бойовики вели прицільний вогонь на Маріупольському напрямку. Неспокійно було і на позиціях українських військових під Мар'їнкою. Там побував Руслан Смещук. Передові позиції під Мар'їнкою. Тут ворожі укріплення, мов кліном, врубаються в контрольовану територію. Наче своєрідний буфер, обгорілі посадки, які постійно прострілюються. Відстань метрів 250-300. Ну там вони, якщо побачити, то там попих. Кожної ночі намагаються заходити греблі. Ну ми стоїмо на місці, даємо відсіч. Зараз тут загострення, хоча артилерія чи міномети практично не застосовуються. Дистанція дозволяє використовувати стрілецьку зброю та важкі кулемети. Дуже багато вистрілів проходить. Я недавно замічав позицію снайпера, передав своїм, якби прикрили цю позицію. Дуже гарно зробили. Ворожі снайпери тут діють досить професійно та безжально. Вони стріляють на ураження прямо в голову. При найменшому русі противника ми вимушені давати їм адекватну відсіч, щоб не бути самим ураженими. В якийсь момент під час пересування між позиціями лунає ворожий постріл. Доводиться бігти в укриття. Військові, почувши постріл та помітивши рух у посадці, де розташовані позиції бойовиків, не мовчать. Руслан Смещук, Вадим Равун та Ігор Щепет, телеканал «Інтер».